У свої 23 Ірина важить усього 30 кілограмів. Ще у 2 роки лікарі шокували батьків страшним діагнозом. У дівчинки виявили муковісцидоз. Це хвороба невиліковна, вона вражає органи дихання та травлення. Цьогоріч у березні Ірині вкотре стало зле. Почалося все з традиційної, як для цієї хвороби, ГРВІ. Утім, цього разу несподівано з'явилося ускладнення – киснева недостатність. За останні 8 місяців дівчину вже більше 10 разів у тяжкому стані забирали в лікарню. Вдома ж для Ірини рятівник – кисневий апарат. Батьки розповідають, купили такий, як порадили лікарі. Необхідні 10 тисяч гривень збирали усім миром. Купили, а він слабенький, не. Ну, а з ним вже фактично, він нам зараз він нам вже не потрібний, тому що він слабий. Нам потрібен такий же апарат, але є апарати мощніші. Потужніший апарат коштує 26 тисяч гривень. Для батьків це не посильна сума. До цього году ми тяглися вже як могли. От, а зараз вже все, мабуть. Батьки у відчаї. Ірина – їхня єдина дитина. Лікування дівчини теж дороговартісне. Держава забезпечує хворих на муковісцидоз мізером. А що 2 тижні батьки отримують від лікарів довжелезний перелік ліків. Так, в основному йде 3-4 тисячі. Це на курс лічення. Курс лічення – приділ 10-12-14 днів. Я після інфаркту – 800 гривень пенсії. І 800, жінка 700 отримує на роботі. Все. За що ми? Ірина твердо вірить, що приборкає недуг і зможе знову залишати стіни власної кімнати. Зараз же для неї єдиний зв'язок із зовнішнім світом – інтернет. Надіюся. Дуже надіюся і, в принципі, не думаю, що так я і буду. Це просто треба время. Я дуже надіюся. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, Віка новини.